Що ж, привіт, дорогі друзі, на каналі Дубровський Хвіст. Вже все, всі це зробили, окрім мене. Моя черга настала, нарешті я добрався до цього. Хочу спробувати їдлівське та їдло. Фірма всі її знають, українська. Для туристів роблять харчі всякі. Харчі, до речі, тоді є фірма. Отже, це саме сублімати. Це не дешево. Ця 79 гривень в магазині коштує збройному одному. І це у мене, я взяв кілька, 5 штук, до речі, це полента з яловичиною. Тобто, що треба, поки кипить водичка, то вона нагрівається. Хоч і спекота сьогодні, бачите, я в майці, ну, захотілося мені саме так зробити. Отже, дістань, поглинач кисню, зараз дістанемо. Додамо 400 мл окропу і перемішати та закріпити замочок. І тут є шкала, сьочки, вона показує, на якому рівні відрізати. Потім можна прям без всякої там посуди їсти. Прямо. Надіюсь, зараз будемо це пробувати. Я от взяв, до речі, продавець сказала, що вона, ну, не радила борщ. Та все, що у них там пов'язано з макаронами, субліки, а ось всі інші, каже, куштують. Оце я взяв полента і ще кілька. Ну от буду кілька вечорів куштувати, а все це в одному зараз відео ви побачите. Що, рижа морда. Колись я брав пакети для собачої їжі отакої, ну, типу, реторт-пакети, і він вже бачить, коли в руках в мене такий пакет, і він вже думає, що це для нього. Осьочки. Полента. Ну, по суті, це кукурудзяна каша. Це як мамалига. Тільки з м'ясом. Чи, здається, мамалига з м'ясом йде? Поглинач кисню я витягнув. Може, чайник закипає. Отже, заливати треба 400 мл. Значить, на відмітки 8. Осьочки вона. Ну що, розбухла, але тримати гаряче, я вам скажу. От реально боляче, треба в рукавицях. І вже пройшло більше ніж 10 хвилин, вже 15. Точно-точно заварилося. Ну таке відчувається, що розбухло. І навіть таке враження, що важче стало. Зараз я спробую. Так, тут є маленький такий надріз. Ну, типу, да, можна відірвати і прям їсти як тарілочка, щоб. Ну, у мене довга ложка, мені нормально. Опа. А, що у нас тут вийшло? Сучки. Видно, ні? Угу. Так. Це з. А, ну зверху. Стій, фокус пропав. Давай далі. Зверху я завжди трошки не допарилася, так? Помішай. Взагалі-то. Треба так, було помішати ще закрити. А я мішав. Угу. Так, до речі. Так. Ну, що я скажу? Ой, перчик. Пахне перчиком. І я відчуваю. Перчиком, да. Там розкрився запах. М'язко шматочки. Зараз я перше, що я думаю, чи розкривається м'язко. Бо моє м'язко довго розкривалося, то що я сам сушила. Я сушила. Це субліт. Ну таке, не тверде. Ну, мабуть, можна ще трошки потримати. Буде смішно, якщо виплюнеш. Просто взагалі я мамалигу не люблю. А це типа полента, інакше звучить. Ну, в принципі, їсти можна. Треба було трошки більше води. Для мене суховато. Да я. Що, не поняла? Ну, я розбалувана, мені без спецій. Ну, там спеції. На мене так вистачає спеції. І так, да, треба було більше води. Таке враження, що зараз додати ще трошки. Mm.
Ну, єстівне, в принципі, якби мені на фронт так попався, такий якийсь пакет, так я був би дуже радий, бо то, що там... Ні, то я і зараз голодна, так? Mm-hmm. Да? Ну, особливо, так, да, після марш-броска, як то кажуть, з рюкзачком побігати в Карпатах, свіже повітря, то, я думаю, зайде. Так, наступна страва, я не знаю, класика, може, гречка з м'ясом, або от той, що я хотів попробувати, з грибами. Ну, наступний крем-суп з грибами. Треба залити на 8,5. Але я думаю, я отак от побільшенько, раз це все ж таки супчик. Глядаю, якось такі білі хлоп'яки, ну, жовті, світло-жовтенькі хлопушки. Треба зараз залити, перемішати. Ви згодні, мадама? Пий-пий. Забув пройтись про склад, по складу минулого разу, а зараз надолужу. Отже, що у нас тут? Горохове пюре, ось що воно жовтеньке, сушене. Сушені печериці, тобто, хто не в курсі, що це? Коротше, це гриби. Цибуля сушена, чесник сушений, морська сіль, все. Так. Такий. Да. Крем-суп, ну, нагадує таку ріденьку пюрешку. Дуже ріденьку пюрешку. Да. Горох прям, як наче тільки що зварена горохова каша, але ще й з грибами. Ну, в принципі, пару раз можна поїсти. По солі. На мій смак, по солі трошки. Не скажу, що забагато, ну, прям для моєї норми на один бал більше. Але переважно побратими, я знаю, що я от намагаюся не солити, бо і так все солене. А хлопці бувають ті, що тут досипаючи. Ну, можна їсти. Це ж субліки. Субліки краще, ніж да, сушене. Так. До речі, знову я не 10 хвилин, як інструкція пише, тримав, а десь хвилин, о, майже 20, 17 хвилин. І частинка грибів не розкрилася, як то кажуть. Так, поки я тут хаваю. Субліки, ви тут побухати зайшли, да? Так, ну наступні у нас, ну це класика, ну я не знаю, гречку з м'ясом спортити неможливо, то навіть я не знаю, що там показати. Ось це я не куштував, булгур з овочами по-турецьки. Це син захотів, я це буду жерти, просто жерти, а син це... Ти передумав, ти будеш це все ж таки, да. Гречу, да? Ну добре, я тоді булгур з овочами буду жерти. Ну, зараз вже водичка закипіла, можна пообідати. Так, ну, булгур з овочами, бачите, таке щось крупненьке, мабуть, я не знаю, це морква чи щось таке. Коротше, ой, ні, це, мабуть, помідорчики. Так, ну, греча з м'ясом, як греча з м'ясом. Ну, видно, що шматочки м'яса, ну, і морква, мабуть, є. Зараз заливаємо це все діло. Ну що, як? Добре. Ну, схоже на справжню гречку з м'ясом? Да, м'ясо... це ж гречка з м'ясом. А м'ясо розпушилось там, ні? Дай подивлюся. Ого, розпарило. Коротше, нормально так. Красиво виглядає. У мене взагалі красота. Ось очки, отак вона виглядає. О, зараз буду куштувати. Думаю, булгур можна було ще трішечки потримати, як так мені здається, але... Але овочі, ці помідорки, перчик, морква, там ще якісь, я не знаю, порозкривалися дуже сильно. Прям наче тільки що варилося в кастрюлі, да. Всі кажуть, що їдло непогане, але ціна у них капець. От, буду шукати, що подешевше. Теж сублімат, але щоб було дешевше. Якщо у вас є якась інформація, що дешевше за їдло, але не гірше за смаком, то пишіть в коментарях.
Тата, такий хитрий мій план. Так, я ще не попробував, вже багато порозповідав. Коротше, булгур такий враження, ну, тверденький. Ще б йому потримати, можливо, пишуть щось по стандарту. А, 15 хвилин, не 10, 15 хвилин. 15 хвилин треба тримати було. Ну, 15 вже протримав, але думаю, ще 5-10 буде нормально. Булгур все ж таки, він такий міцненький. Ну, їсти можна. Але що ж по смаку? Ну, булгур як булгур. Хоча, звісно, круто, коли він просмажений. Я надіюсь, що цей він такий був. Просто зараз він трохи, ну, розкрився, а я так відчуваю, що не повністю. А оці овочі додають кислинку, відчуваю, бо помідори є, томати там, і ще є кизил чи щось таке, ягодки, ну, реально по-турецьки. От. І, здається, якась зелень, я не знаю, що це саме. Зараз окремо впіймаю. Не пойму, на що схоже. Не скажу. Ну, да, такі трошки є кислинка. Така. Я турецької їжі не знаю, не куштував взагалі. Але цікаво, просто от для різноманіття, от в поході або там на нулі, я думаю, було б класна така штука. Бо набридає там все, що ми їмо, ці тушонки, ці всякі там бульба. Консерви. Ні, бульба це вже не на нулі. Це не часто. Це вже там, коли відпочиваємо, бульба, так. Да. А ось там, да, так. Було б прикольно таке щось поїсти. Для різноманіття. Просто буває, немає часу, звісно. Ну, кому як везе, кому хто які задачі виповняє. Да, таке кисленьке. Помідори ці ягодки, вони додають кислоти. Хто любить такий присмак, то буде класно. А, це ж без м'яса, це ж чисто овочева тема. Для тих, для веганів. Ну, надалі, що в нас там залишилось? А, до речі, дай я гречку посмакую. А ти? Дай я спробую. Греча, да? Ну, греча розварилася дуже сильно. Бачите, що... Ну, гречку з м'ясом я просто обожнюю. Ну, вони не зіпсували. Тримай, тут я нічого не скажу, все супер. Ну, спробуй булгурчик. Тобі не дам, не проси. Ну що, як? Я не про гречку, я про булгур. А. Смачно. Смачно, так? Да. Ну, бачите. Але дорого. Дорого. А, це ж по суті пшениця. На. Ні. І наостанок у нас марокканський кускус з яловичиною. Так. 350 грам. А, маленька порція. І оце я доб'ю цей відос. Отаким от. Я думав, що це японське якесь або корейське. А воно ні. Братська польська. Всередині бачимо овочі, це залишу треба перемішати, бо сіль на дні не залишається, треба обов'язково мішати. Закриваємо, чекаємо. Одразу скажу, що запах приємний, не тхне оцей мівіни, як раніше. Так, ну, хтось полюбляє з юшечкою. Я не дуже, я зазвичай зливаю. Це я дитині, до речі, приготував, буде чи ні. Зараз ми нього спитаємо на смак.
Ну, на смак нічого такого надзвичайного, але ну смачно. Реально смачно. Так, це бачите, типу соус і супчик рамен таке, да? Ну, а, зелень є, справжня зелень. Є зелень. Укропчик чи що, да, укроп. Є таке. Так, що в мене? А в мене, ну, кускус начебто розпарився. Зараз спробую. Ай, гаряче. Так, кускус розпарився. До речі, я не сказав, останні три страви були, ну, як на мене, трошки солонуваті. Я не любив останній рік, я не люблю солі. Бо переважна консервація, вся солі дуже багато, мені вже це дістало. Ось м'ясо розкрилося чи ні, бо вже пройшло не 10 хвилин, а 20. М'ясо начебто розкрилося. Ні, м'ясце трошки ще сухувате. Ну, на смак. Так, трохи солонувато для мене. Ну, смачно, доволі дуже таки смачно. Так, наче реально зварив. Просто овочі дуже розкриваються, такі смачні. Реально зберігається смак. А от сушка, якщо я як сам робив сушку, ні, трошки вона змінюється смак. Ну що ж, дякую за увагу. Ставте вподобайку, не забувайте писати коментарі. Ну, залишайтесь зі мною на каналі Дубровський Хвіст.